Сьогодні у випуску – іконки, квіти та красиві жінки. Такий дизайн приміських маршруток. Водії кажуть, портрет президента допомагає у розмовах з ДАІ. Лобове шкло автобуса часто нагадує вітрину крамниці. Бережіть очі своїм дітям. На площі Ринок роздавали моркву, нагадуючи про цінність зору. Щоб зберегти зір, потрібно небагато. Щодня робити легкі вправи для профілактики, а ще їсти моркву та чорницю, але з маслом або сметаною. Не бійтеся, кажуть астрологи, у пророцтві йдеться не про кінець світу, а про кінець часу. Тому 21 грудня буде звичним щасливим днем. І оперний стоятиме на місці, і кількаденної темряви не буде. Найбільші зміни, кажуть астрологи, будуть хіба що в свідомості людей. Вітаю, ви дивитесь наш репортер, аналізуємо події дня, що минув. Казначейство залишило Львівщину без водопроводу. Роботи з прокладання водопроводу у Малихові зупинили через непроплати казначейства. Підрядник працювати без грошей не захотів, а коли вони надійдуть – невідомо. Ще трохи і пані Катерині буде 90. Води в хаті нарешті, каже, дочекалась. А от люки перед воротами – це тепер ще один її клопіт. Дали воду, то нехай дадуть люки, то ми не можемо купити ні самі. А то опасно, то син пільнує, бо там збивають машини, то ще піде поправити. Може, б не було біди якої. Вже рік ці люки Малихівського водопроводу стоять прикриті дошками. Допекти встигли усім – і довколишнім господарям, і водіям. Так стоять, і все, одна машина вже тут сиділа. Випихав я сам. То страшне, ви розумієте, тому діти впасти, і все, ніхто з того ніс не робить. Водопровід у Малихові – це компенсація від міста за сміттєзвалище. Тому фінансує його прокладення Львів. Але коштів постійно бракує, розповідає сільський голова. А тепер ще й казначейство призупинило перерахунок. І з вересня підрядник поїхав з села. На сьогоднішній день є катастрофічний стан. Зима підходить, осінь, люки не встановлені, коштів немає. Якби цю ділянку водопроводу до кінця року закінчили, взимку з водою в хаті були б 500 малихівчан. Натомість тепер зимуватимуть із викопаними траншеями та горами багнюки. Та там вода. А ти туди не лазив, не дивився? Ні. А чому? Там ми з татом виривали, приєднували свої тільки. На прокладення водопроводу казначейство заблокувало 137 тисяч гривень. Загалом же ж не виконало платіжних доручень Львівської мерії на понад 20 мільйонів гривень. Директор фінансового департаменту переконаний, такої біди не було б, якби кошти міста у казначействі не лежали на загальному рахунку. Тобто не зобов'язано по закону наші гроші міської громади направити туди, куди ми скажемо. А те, що вони тримають гроші на загальному рахунку, де державний бюджет і обласний бюджет, і потім ті гроші держава може легко скачати з наших рахунків, це вже інше питання. Ось так, напевно, і скачали гроші на Малихівський водопровід. А разом з ним – ще й на дороги та освітлення у Великих і Малих Грибовичах та у Збиранці. Кошти ці, звісно, з казначейства ще надійдуть, проте переказують їх аж надто повільно і непрогнозовано. Тому Малихівський водопровід копатимуть, напевно, ще й навесні. Ірина Ващишин, Роман Миленький, наш репортер. Очистити лобове шкло. До кінця року перевізники зобов'язані навести лад у салонах рейсових автобусів. Зокрема, міські посадовці зобов'язали водіїв маршруток, окрім охайного одягу, очистити лобове шкло від усіляких цяцьок та фіранок. Адже зайві прикраси відволікають увагу шоферів і часто стають причиною ДТП. Маршрутники чіпляють усе – від церковної атрибутики до талісманів і м'яких іграшок. Наскільки це потрібно і чи дозволено – далі у сюжеті. Лобове шкло водія маршрутки радше нагадує дитячий калейдоскоп. Кольорові вимпели, компакт-диски, прапорці, дитячі іграшки. Дуже часто водій сам не розуміє, звідки у нього з'явилась чергова цяцька і для чого. Бог його знає. Що таке? А я просто чого повісили, от чого там? Я його не вісив, воно висіло. Та так, для біозира. А де набрали стільки? Ну, де, продають. Інспектори міського управління транспорту при виїздах з автопарків салони маршруток перевіряють. Тому цяцьок, які часто заважають водіям бачити дорогу і стають причиною ДТП, в автобусах міста майже немає.
водій – це та категорія, яка завжди знаходить шлях щось приліпити на лобове шкло, але ми постійно ведемо з тим боротьбу і, в принципі, міські автобуси є значно очищені, хоча вони, скажімо, якимись хвилями знову ж таки приходять туди файлики, приходять наклеєні, ще щось там, якісь м'які іграшки. Нам знову доводиться це повертати в своє правильне русло. Розцяцьковані здебільшого приміські автобуси. Також обов'язковий атрибут кожного водія маршрутки – ікона або образок. Дуже сильно допомагає. Завжди, коли їду, прошу Бога, щасливої дороги. Заробив, не заробив, головне щасливої доробити, щасливої людей відвозити. Окрім лобового шкла, іконки ще зберігають у водійських правах. Це інколи рятує від суворих даївників. Бачите, образець. Один і другий. А з даїшниками допомагає, як бачите? Ой. Я знаю. Я коли? Скорше всього від біди, від даїшників не дуже. Церква не заперечує проти образків у салонах автомобілів. Утім, духівники наголошують, до цього треба ставитись з повагою та не легковажити. Наявність іконки має зобов'язувати до дотримання правил дорожнього руху. Сама іконка, просто щоб її поставити, не може просто бути якимось оберегом тільки тому, що водій хоче, але правил не дотримується. Іконка – це важливо, вона зобов'язує до правил. Утім, трапляються і такі водії, які винайшли свою панацею від усіх інспекторів ДАІ та знають, кого треба почепити на лобове шкло, аби завжди мати зелене світло. Я би ще як мав портрет президента, я би повісив. Де? На лобове скло. Так? Так, спереді. Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі. Володимир Моїсеєв, Олексій Шелковий, наш репортер. Вперед у минуле і фотосесія на згадку. Україна та Польща навіть після проведення євро так і не стали ближчими. Принаймні, спільний митний і паспортний контроль, який діяв на час футбольного чемпіонату, скасували у той же ж день, коли скінчилося євро. Інспектор львівської митниці Анна Бєліна працювала під час євро разом з польськими митниками і прикордонниками. Каже, довелося йти на польський бік. Там вони на зеленому коридорі спільно проводили митний і паспортний контроль. Зізнається, в гостях добре, але вдома все ж краще. Вони не дуже з нами хотіли вступати в контакт, напевно, що в них своя робота, в нас своя. Не було такого, знаєте, що ми от разом сидимо, оформляємо. Попри те, що тоді всі спрацювали на рівні, розповідають вже українські прикордонники, це було не так і просто. Це йдеться про роботу багатьох служб, це йдеться про приміщення для багатьох служб, це також різні елементи зв'язку, різні елементи робочих місць і різні служби також. Тому тут сама головна проблематика – це в інфраструктурі самих пунктів пропуску. Ось тут у Гребени, зокрема, і працювали поляки та українці разом. В цьому пункті перетину, збудованому ще у 2005 році, європейці вже тоді запроєктували спільну роботу з українцями. Після євро приміщення, де сиділи українські прикордонники та митники, пустують. Польські прикордонники готові до такої спільної роботи, співпраці, як це було під час євро. Ми тоді впродовж місяця успішно реалізували проект, коли на польській стороні без перешкод працювали спільно. Але зараз немає законодавчих норм ані у вас, ані у нас, аби продовжити таку співпрацю. Але ми готові до цього хоч нині. Перетиначі кордону часи євро пригадують із ностальгією. Тоді думали, що так воно і залишиться. Черг на кордоні майже не було. Нам добре було, ми їхали раз з ним тут прекрасно, переїхали скоро границю і не чекали ні нічого. Дуже добре було. А зараз як? Та зараз ще теж непогано, але довше стоїмо. А це вже пункт перепуску Медика Шигині. Наша знімальна група стала свідками того, чому на кордоні з українського боку збираються чималенькі черги. Прошу дуже, пішла далі. О, дивись, спереду номери. От вона сфоткала спереду. От, прошу, дуже ззаду. От багажничок. Дійшла черга і до нашої службової машини. Митники фотографують номери, салон і вміст багажника. Без фотосесії не пропускають нікого. Інспектори зізнаються, роблять це не по своїй волі. Фотозвіти щоденно здають начальству. Це вас перевіряють. А кого думали вас?
я не знаю, так, чесно, я не знаю, для чого нас машину фотографує. Звичайно, що нас, інспектори перевіряють. Це нас перевіряє начальник, наш начальник. Замість серйозними справами займатися, аналізувати, що їде фурами. Він такий дрібниці перевіряє. Люди на кордоні обурюються, бо не розуміють, для чого їх затримують і роблять фото. Мені не подобається, тому що я на нашій границі зараз стою 2 години і не можу проїхати тільки нашу українську. За поясненнями ми вирішили звернутися до керівництва Львівської митниці. Тут пояснюють, це розпорядження начальника. Інформація, яка аналізується спеціально створеною аналітичною групою, і вона використовується виключно для роботи митниці, виключно для внутрішніх потреб митниці. Щоправда, такого масштабного фотографування на кордоні не пам'ятають навіть досвідчені працівники державної межі. Віталій Кубліков, Роман Миленький, наш репортер. Кожному по морквинці. Цього четверга львів'ян частували хрумкими помаранчевими овочами. Таку акцію влаштувало об'єднання «Самопоміч». Пригощаючи людей, морквинками нагадували про важливість профілактики зору. Соціологічні дослідження кажуть, кожен третій школяр потребує обстеження в окуліста. Адже більшість дітей забагато часу проводять перед телевізором та комп'ютером. А це на покращення зору ніяк не впливає. Захрумтіли всі. В самопомочі заготували декілька мішків вимитої помаранчевої моркви. Нам надали 40 кілограм морквочки. Я думаю, це буде якраз достатньо для того, щоб можна було її хоча б частково посмакувати, бо морквочка є доступна для нас усіх. От, і така вона гарненька, то я думаю, вона принесе користь сьогоднішнім і батькам, і діткам. Волонтери пригощали львів'ян, які чекали свого транспорту на зупинках. Ви проходите тиждень здорових очей, і в нас така акція, ми вам даємо цей буклет, цьому буклеті дитині ще пише, як спілкуватися своїми очами, і ось ця морковочка, що ви піклувалися про свій зір. Вітаміном А підкріпилося понад 300 львів'ян, а у буклеті кожен отримав інформацію від офтальмолога про перші ознаки проблеми із зором, комплекс вправ та корисні телефони. Люди все-таки не всі можуть щось орієнтуватися в тому житті, як кажуть, а все-таки прочитає, побачить, передзвонить, піде, спитає. Це дуже добре. Адже щоб берегти очі, потрібно небагато. Щодня їсти фрукти, багаті на вітамін А, з олією чи сметаною, та виконувати елементарні вправи. Роблю сік кожен день з моркви. 200 грам соку і всім рекомендую, хто ще не має окулярів. А також треба їсти чорниці. Ну, різними способами. Їм моркву, наприклад. Да. Ну, читаю багато моментами. Да, ще ну, нас вчили в школі різні вправи на покращення зору. Наприклад? Ну, тримати зір в одній точці близько і потім зразу на далеку точку. Тиждень здорового зору проводять в рамках проєкту «Здоров'я твоєї дитини». Все почалося ще минулоріч, коли «Самопоміч» провела опитування серед батьків львівських учнів про здоров'я їхніх дітей. І ми дуже розраховуємо на те, що він прийде додому, і вдома він подивиться на свою дитину, придивиться, ага, запитає в дитини все стосовно ситуації з очима. І якщо батьки виявлять якісь проблеми, вони зможуть свою дитину скерувати в спеціалізовані відділення. Тепер щотижня проводитимуть акції, лекції та зустрічі із різними спеціалістами про недуги, які найчастіше зустрічаються серед школярів. Христина Гаврилів, Олександр Бригадир, наш репортер. На Різдво у Львові очікують великого напливу туристів. Після Євро їх може суттєво побільшати, тому організатори різдвяних фестивалів готуються до масштабних святкувань. Попри це обіцяють, що Різдво не втратить свого родинного духу. Від 7 до 9 січня площа Ринок перетвориться на пампухову країну. Господині позмагаються, чиї пампухи найсмачніші, а дітлахи спробують зліпити ласощі власноруч. У часі Різдва львів'яни та гості міста побачать десятки найкращих вертепів та парад звіздарів. Обійдеться і без української коляди. Крім того, діятиме ще різдвяна пошта. Кожен зможе відіслати листівку зі Львова у будь-яку країну світу, аби привітати з Різдвом та запросити на святкування до нашого міста. Ми хочемо врахувати, звичайно, інтереси і туристів, хочемо врахувати інтереси і львів'ян. Тобто свято буде в такому родинному форматі, буде парад різдвяних звізд, буде все, звичайно, крутитися в форматі свята Помпуха, довкола його основного символу. Буде дуже багато дитячих майстер-класів, діти зможуть вчитися і ліпити пампухи, дітки зможуть розмальовувати пампухи різними кольорами. Роль міста є допомогти всім організаторам, які роблять в місті щось, для того, щоб місто стало більш привабливе для львів'ян і більш привабливе для туристів.
По 3 роках переговорів, надій та праці вони таки там. Скульптури українського Мікеланджело вже побачив Париж. Роботи Йоанна Пінзеля виставили у залі де ля Шапель, що в Луврі. Надихнулася новим обрамленням цінного скарбу нашого майстра і Оксана Синишин. Наша знімальна група зараз перебуває у Парижі. Перший день виставки лише для обраних. Ну що? Let's go? Да. Аби потрапити на Пінзеля, люди кажуть, ладні були заплатити 500 євро. Однак списки перших відвідувачів ретельно відшліфовувались. Допоки одні вже розглядали, інші вичікували черги. Серед них і наші реставратори цих скульптур. Ми сьогодні приїхали в Стройлі Христініс і пішли на виставку. Скільки часу вже тут чекаєте, щоб побачити її? До пару часів. Да? Це скільки? 2 часа. Не втомилися? Ні, господи, звісно, устали дуже сильно. Ми вгледіли серед черги і нашого владику Бориса Гудзяка без кількох днів апостольського екзарха. Дуже приємно, що в Луврі відбувається така виставка. Тут в центрі цього музею і центрі цього культурного світу, європейського, французького. Ну, ви бачили його скульптури в нас вдома? Очевидно, очевидно. У великій таємниці 27 скульптур вирушили зі Львова до Франції 1 листопада. Їх у спеціальних контейнерах з відповідним мікрокліматом везли 2 вантажівки з причепом. А вже тут виставку монтували спільно українці з французами. Теж був виділений французами 10 днів. Французька сторона використовувала тільки робочий день. Це у нас, як правило, ми довше працюємо іноді, коли у нас є якісь такі проекти. То ми до 11-ї засиджуємося нараз, ну, як? Ну, у нас бували всякі. А вони до котрої? Вони до 5-ї, 6-ї. Строго? Строго. У каплиці Лувру задля Пінзеля навіть перемалювали стіни, відповідно до епохи Відродження. Оксана Синишин, Олег Кухар, наш репортер з Парижа. За музей Пінзеля у Львові візьмуться наступного року. Тоді міська рада обіцяє закінчити ремонт даху в колишньому костелі Кларисок. Нагадаємо, реконструкцію розпочали ще у 2008 році. Тоді роботи фінансували із державного бюджету, але до кінця завершити їх не вдалося через нестачу грошей. Тому скульптури, історичні розписи та фрески увесь час нищила вологість. Влітку частину даху покрили тимчасовою плівкою. Та зараз, у період частих дощів, дах став ще більше протікати. Звичайно, що в бюджеті наступного року ми будемо виділяти кошти додатково на реконструкцію костелу Кларисок, так, де сьогодні розміщується музей Пінзеля, але ми хочемо мати також і співпрацю, щоб там були також і кошти обласної ради, кошти держави. Харків'яни нагадали львів'янам про річницю Помаранчевої революції. Кілька активістів Харківського Майдану привезли до нашого міста спогади про ті події. На спеціальних стендах розмістили карикатури тих часів, а усім перехожим роздавали помаранчеві стрічки як символ піднесення 2004 року та вітали з Днем Свободи. Святкувати 8-ту річницю Помаранчевої революції вирішили у Львові, бо, кажуть, саме звідси усе почалося. Нагадаємо, саме 22 листопада минуло 8 років від початку масових акцій протесту проти фальсифікації результатів президентських виборів. 17 днів Майдану завершились перемогою опозиції та її кандидата Віктора Ющенка. Тут люди є представники, наприклад, я з Харкова, хтось є з Львівська. Ми за допомогою соціальних мереж зібралися, вирішили зробити саме Львову, тому що помаранчева революція починалася саме зі Львова. Нам дуже приємно це робити, нам тепло зустріли. Спокійно готуйтесь до Нового року та складайте плани на 2013-й. Кінця світу не буде. Астрологи запевняють, розмови про кінець світу 21 грудня – лише байки. Не буде і кількаденної темряви, про яку говорять, закликаючи заздалегідь запастися свічками та харчами. Як Львів реагує на чутки про кінець світу, дізнавалися наші журналісти. З фантазії голівудських режисерів астрологи сміються. Кажуть, такого не буде. І світло на кілька днів не зникатиме, і світ не валитиметься. Увесь рейвах через календар Майя. Але у ньому певен астролог Олег Горбань, йдеться не про кінець світу, а про завершення одного і початок іншого часового періоду. Зміни, здебільшого в свідомості людей, звісно, будуть, але вони триватимуть не один рік.
Зарашні настрої людей, вони пов'язані з тими затемненнями, які відбуваються зараз, саме в листопаді. Тому якби насправді такий більш напруженіший час це саме зараз відбувається. З 14 листопада було сонячне затемнення, 28 листопада буде місячне затемнення, і саме в цей період якби люди дуже сприйнятливі емоційно, дуже чутливі, і причому потрібно звернути увагу на те, що в цей період ті наміри, які людина якби створює для себе, вони матимуть найбільш сильну вагу. Тому треба бути взагалі досить обережним з певними намірами, які створює людина, в тому числі і апокаліптичними також. Найбільше про кінець світу говорять в інтернеті. Блогер Петро Нек каже, здебільшого на цю тему жартують, хоча є серйозні повідомлення. Вчора писав колега в Твіттері, що в Копичницях здуріли, викупили всі свічки і сірники, що немає в магазині, не можна знайти. Є дуже кумедні запити, наприклад, кінець світу відео, кінець світу відгуки, на коли переноситься кінець світу, чи там календар кінці світу 2018 року. А от росіяни питають, якщо кінець світу буде в грудні 2020 року, а Олімпіада в Сочі 2014 року, то навіщо на неї стільки грошей витратили? Отець Сус розповідає, про кінець світу навіть говорив під час останньої проповіді. Каже, комусь вигідно пантеличити людей. Адже в Америці під час попередніх оголошень про кінець світу люди і усього майна позбувались, і навіть закінчували життя самогубством. У Євангелії від Матея про те, що ніхто не знає ні дня, ні години, коли наступиться кінець світу, коли прийде Син людський, Господь Бог у славі. І я думаю, що не перше нам десь потрібно все-таки надіятися на Бога, пам'ятати про те, що все в Божих руках. А з іншого боку, якщо такі припущення чи роздуми про кінець світу спонукатимуть до того, що люди почнуть ставати добрішими, чеснішими, відкритішими один до одного і старатися справді робити все так, якби вони б мали завтра померти, я думаю, що світ би кардинально змінився. Знайти на вулицях Львова тих, хто вірить у кінець світу, нам не вдалося. Того не буде, ніде таке не написано, це люди видумали. Ну, бо не може бути так, от взяли з чистого неба бабах і кінець світу. Чого? Ні в яких, ні в Біблії про це не написано, ні в Корані, ні в Бхагавадгіті. З чого ви взяли, що може бути кінець світу? Я думаю, були б якісь знаки. Те, що робиться з природою зараз, то воно призводить до поступового кінця світу. Якщо людство не оговтається, то воно так і станеться. От, але у нас є ще шанс. А от ці хлопці з кінця світу сміються. Це ж благодатна тема для жартів. Ну, зараз запросили вести кінець світу. Та, а вони як дует будуть виступати? Насправді, я вам скажу, в цивілізованому світі кінець світу вже наступив, просто він застряв трошки у нас на митниці. І вже от-от крокує великими кроками до нас. Невідомо, як розтаможка прийде. Так, там він багато товару везе. Та, з другої сторони, Армагеддон приходить і відходить, а жарти писати треба завжди. Жарти писати треба завжди. Ну, не знаю, от ми так собі думаємо час від часу, що буде робити Дункан Маклауд після кінця світу. Він сам лишиться, буде нецікаво. Може, буде продавати шаурму? Сам собі? Тож замість перейматися кінцем світу, варто робити яскравою кожну мить життя. Тетяна Моравель, Роман Миленький, наш репортер. Маєте запитання чи пропозиції, телефонуйте до нашої редакції. Наші новини на сайті lviv24.com. Побачимося. Далі у випуску. Нові приміщення на продаж. Міська рада презентувала нерухомість, яку виставила на аукціон. Там ціна піднімалася в 2, а то і більше разів. Львів вшановуватиме пам'ять жертв Голодомору. 200 львівських музикантів та Ніна Матвієнко виконають твір Євгена Станковича. Це буде перший раз, хоч цьому творові вже 20 років. Найсильніші юнаки-боксери з'їхались до Львова. На першості змагаються за рейтингові бали та перепустки до обласної збірної. Лівий правий руки! Сам розвини і бий! Партнер рубрики «Телекомунікаційна група Вега» пропонує супершвидкісний інтернет за ульотною ціною. Підключай інтернет всього за 45 гривень на місяць та вигравай суперподарунки до нового року. Телефонуй 240-3010 або дивись на сайті vegatele.com.
Новий конкурс на комунальну нерухомість міська рада виставляє на торги 3 нежитлові приміщення. Ось цей об'єкт – один із 3 лотів, який продаватимуть 11 грудня. 80 квадратних метрів на початку вулиці Замарстинівської оцінили у 380 тисяч гривень. Це місце вигідне для магазину чи закладу харчування, переконують у міській раді. Зокрема, й через те, що тут завжди багато студентів. Знаходиться на першому поверсі, бачите, має вихід на тротуар. Гарне сполучення з центром, тут є громадський транспорт, на віддалі 50 метрів є зупинка трамвая 6-го, 4-го, 5-го. На протилежній стороні вулиці є навчальний заклад, юридичний факультет університету внутрішніх справ. Ще 2 приміщення розташовані на початку Личаківської та Ветеранів. Виставлена на конкурс нерухомість має непоганий шанс знайти приватного власника, вважає ріелтор Євген Міщенчук. Головне для комерційної нерухомості, аби повз неї проходило чим більше людей. Прохідні людні місця, там де зупинки трамваїв або тролейбусів і так далі, тобто, там так само попитом користуються. Тобто зараз багато є людей, які просто хочуть вкласти гроші, здати в оренду і отримувати дивіденди. Цього року на аукціонах міський бюджет заробив майже 12 мільйонів гривень. Левову частку цих грошей забезпечили 2 об'єкти. Будинок на Шевській продали за 4 мільйони гривень, а це приміщення на вулиці Дорошенка – майже за 7 мільйонів. Останні кілька років міська влада переходить від прямого продажу орендованих приміщень до конкурсних торгів. Ціна від початкової, а вона, як правило, співрозмірна з вартістю викупу, піднімається на аукціоні в середньому в 1,5 рази. Якщо говорити про високоліквідні об'єкти, там ціна піднімалася в 2, а то і більше разів. Наступного року на аукціон готують близько 40 комунальних приміщень. Арсен Данилюк, Олександр Бригадир, наш репортер для програми «Економіка». Новини культури представляє новий торговий центр «Три слони». Все для дому. Вихідні у Львові. Найкращі ідеї для активного відпочинку у місті. Жертв найбільшого геноциду проти українців – Голодомору – вшанують у філармонії у суботу. Слухачам готують масштабний твір Євгена Станковича «Панахида за померлими з голоду» на слова Дмитра Павличка. Виконати цю річ запросили майже 200 осіб. Симфонічний оркестр Львівської філармонії, Галицький камерний хор, зведений хор музичного училища та народну артистку Ніну Матвієнко і читця Василя Ілащука. Твір у Львові ще не звучав. Це буде перший раз. Хоч цьому творові вже 20 років, він написаний до 60-х роковин вшанування жертв Голодомору, виконувався в Україні, в Києві тільки, виконувався по всьому світу в часи президента Віктора Ющенка, коли було це питання визвучено в повний голос. Зараз це буде львівська прем'єра. Реквієм закликатиме кожного до вшанування пам'яті загиблих. Ми вслух боїмося сказати, хто над нами так сьогодні позбиткувався. Тому ми повинні як народ підняти це питання, ми повинні ображатись, ми повинні відвоювати своє право, ми повинні завойовувати будь-якою ціною право на життя. Зелена канапа презентує виставку творів відомої львівської художниці Анни Атоян. Цього разу мисткиня зацікавилася темою маскування, шпигунів і усього під грифом «Цілком таємно». На ідею наштовхнула історія початку ХХ століття. Тоді англійці хотіли замаскувати свої кораблі від німців. І один із офіцерів, художник-кубіст Норман Вілкінсон, вигадав замаскувати судна за допомогою кубістичних малюнків. Так само Анна Атоян вирішила замаскувати своїх героїв на шовку. Мене це зацікавило, і я вирішила перевірити, як це працює. А якщо працює, то заховати те, що я хочу заховати, або заховати тих, що хочуть заховатися, або заховати тих, що я не хочу бачити. Академічний інструментальний ансамбль «Високий замок» святкує своє 15-річчя. Їх ще називають театром музичних інструментів, бо кожен музикант грає на кількох інструментах. Вони гастролювали у Голландії, Франції, Іспанії, Німеччині, Бельгії, Угорщині. На свій ювілейний концерт у неділю запросили львівських співаків та гурти. А ще обрали репертуар, який покаже їхні музичні можливості. Ми всі випускники Львівської державної консерваторії, хто вже академії. Тому це професійний рівень дозволяє інтерпретувати різну музику. Від якихось невеличких джазових стандартів до фольку, від класики до ретро. Тобто все в наших силах було би бажання.
Запрошуємо у «Три слони» – новий торговий центр меблів та товарів для дому. Меблі, люстри, килими, техніка для кухонь, текстиль та шпалери, різноманітні декори. «Три слони» – все для дому. Наш спорт до вашої уваги. Вітаю! Столиця їде до Львова. У п'ятницю та неділю політехніка Галичина зіграє два домашні поєдинки проти київських команд. Спершу леви спробують взяти реванш у будівельника. В першому колі на виїзді студенти лідеру першості поступились. Якщо у п'ятницю підопічні Лукаяча Киян обіграють, то зрівняються з ними за очками. У неділю ж на Галичину чекає матч з наразі останнім клубом Суперліги БК Київ. Перший поєдинок між цими командами, який відбувався на майданчику Вовків, леви виграли 76-79. Винагорода за витримку. Сотня найсильніших юнаків-боксерів демонструють свою міць на рингу. Спортсмени з усіх куточків Львівщини з'їхались на першість області виборювати перепорстки до збірної. Чия боксерка найсильніша, бачили і наші журналісти. Продемонструвати свою силу та витримку готується сотня найсильніших боксерів. Право першого бою на ринзі отримав Микола. Його тренер нервує. На нього, друзі, прийшов не стій. Давай. Передня рука і правий прямий. Більше нічого не треба робити. Все. Більше канал. І хлопець все ж впевнено отримує перемогу. Було важко першим, тому що не було часу для доброї розминки. Але це дуже не було дуже важко. Ну, я зміг перемогти. Ну, і задячую цим тренеру і хлопцям, з якими я спринтую. Більшість, яка змагається на чемпіонаті області – 17-річні юнаки. Найкращі 10 у різних вагових категоріях стануть членами обласної збірної. Ну, звичайно, найсильніший боксер, звичайно, у Львові, але далі наслідує Стрий, Дрогобич, Самбірський район – дуже сильні боксери. Так що кожен район має кандидатів на місце у збірній команді нашої області. На високу винагороду претендує і Роман Пігут. Його суперник з першого раунду показав свою слабість. Серію відтянись і ще би. Чув так і зробив. Пробив, відтянись, він махне два рази, тоді опять. Він мало ударів бив. Він погано рухався по рингу. А так то нормально взагалі. Нормально. Швидше його не здолали. Дивився, як, що він вміє, на що він способен. На що здатні упродовж дня покажуть іще 95 боксерів. Для якомога кращого результату перед боєм розминаються та боксують один з одним. А вже на рингу працюють і вихованці, і самі тренери. Лівий правий лукій! Сам розвернись і бий! Розірвав! І тут добре! Ви взагалі чули підказки тренера, що він тут кричав? Чув лівий правий, відтяжка лівий правий. Все чув, старався виконувати, але, може, деколи не виходило, але старався виконувати. З підказками чи без, а на рингу все ж перемагають таки найсильніші. Вони ж і поїдуть вже у грудні на чемпіонат України. Ірина Шубінець, Юрій Герасимов, «Наш спорт». Зіграти в дошку – у цього словосполучення є дуже навіть позитивний сенс. Екстремальний та надзвичайно ефектний вид спорту, у якому перемагає зазвичай той, хто зможе стати продовженням дошки, далі у рубриці «Майстер-клас». Ще не так давно сам скейт був неабиякою новизною. Тепер ще ж справжніх екстремалів простою дошкою не здивуєш. Їм подавай дещо поцікавіше. Сьогодні у рубриці «Майстер-клас» трохи незвичний скейтбордінг. Коли звичайної дошки скейтерам стало замало, вони почали експериментувати. Як то кажуть, лінь – сподвижник прогресу. На звичайному скейті дуже складно навчитися поначалу. Для этого надо вставать одной ногой, и чтобы разогнать скейт, надо отталкиваться. На ленивому ж электроскейте таких зусиль докладати не треба. На нем управлять лево-вправо так же легко, как и на обычном. Единственный плюс этого скейта, что не надо делать вот такие движения. Разгоняться. На такому скейтборді розганяються до 25 км на годину. На нем установлен двигатель. Он дает вес, и на нем поставлены батареи, которые имеют заряд, скажем, продолжительностью на 10 км. Соответственно, обычный скейт,
тільки з докомплектацією моторчика і батареї. У керуванні він навіть простіший, ніж його молодший брат. Якщо будь-який скейтбордіст, сноубордіст розуміє, що якщо наклонити вперед носочки ног, він, бачите, робить уклон. Відповідно, радіус повороту йде направо. От, якщо зробити на п'ятки давлення, скажімо так, перенести вес, то він буде поворачувати наліво. Підкинути такого скейта, звісно, не вийде. Проте це не означає, що треба забути про трюки. Можна їхати одновременно таким рухом, перепрыгивать. Соответственно, делать всевозможные трюки з поворотами. Наклоняясь назад, можна поворачувати і увеличивать радіус поворота. Ще один складніший в опануванні скейт – ріпстік. Тут приводити дійсно треба не ногами, не відталкуватися, как на обычном, а необходимо делать вот такими движениями и работать тазом для того, чтобы он пришел в действие. Відпочити на ньому не вийде. Соответственно, чтобы поворачивать, необходимо делать левую ногу, наклонять вперед носочек и одновременно наклонять заднюю пятку, а точнее пятку правой ноги назад. Скейтбордінг, звісно, дуже цікавий вид спорту, проте сподіватися, що все вийде з першого разу, не варто. Віталій Кулачковський, Юрій Герасимов. Наш спорт. Такі от справи. Курси валют і прогнози синоптиків далі у випуску. Гараздів вам. Побачимось. Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості» – ви контролюєте все, залишаючись непоміченими. Євро – 10 гривень 23 копійки, американський долар – 7 гривень 99 копійок, російський рубль – 28 копійок, польський злотий – 2 гривні 45 копійок. Економні прогнози від сімейної аптеки. Отримайте знижки до 7% на весь асортимент. Купуйте у нас не лише медикаменти, але й засоби гігієни, дитяче харчування та косметику. Сімейна аптека. Доступні ліки поруч. На п'ятницю, 23 листопада, синоптики прогнозують хмарну погоду, невеликий дощ. Температура повітря в день 4 градуси тепла, уночі 2 градуси вище нуля. Вітер південно-східний 2 метри на секунду. Ексклюзивна пропозиція нових квартир зі знижкою до 3% від компанії «Екодім». Перелік акційних квартир в офісах агентства. Телефон 224-91-00 та на сайті ekodim.com. Акція діє з 1 по 30 листопада. Одяг ведучих від мережі магазинів чоловічого та жіночого одягу «Жадор».